Шановні бочачани, дорогі жителі нашої громади, від щирого серця хочу привітати всіх з великим днем Світлого Христового Воскресіння. Це найдобріше, найсвітліше свято, яке об'єднує усю українську родину. Великдень приходить до нас разом із весною, символізуючи оновлення та відродження. Саме цей день дає нам нагоду згріти наші серця добром та любов'ю, зцілити наші душі, зміцнити нашу віру і нагадує нам про те, що кожна людина народилася для того, щоб творити добрі справи. Вітаючи вас із святом, хочу побажати, щоб Божа ласка обдаровувала вас і ваші родини міцним здоров'ям, родинним щастям, добром, благополуччям і надихала нас на добрі справи для розбудови нашої громади і всієї України. Христос воскрес! Воістину воскрес! Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, весну наближенням весни все оживає. Пробуджується земля від глибокого сну. Починають дзвінко співати пташки, люди усміхаються. А з приходом свята Воскресіння Христового радість огортає не тільки серце, але й душу. Починають співати радісних пісень, водити гаївки та веснянки. А вже весна воскресла, воскресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, дівочую красу, дівочую красу. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. А дівоча краса, краса, як весняна роса, як весняна роса. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Парубоцька краса, краса, як осіння роса, як осіння роса. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, весни дожидали. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла? Старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила ж я віночок вчора, звечора, звечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілочку. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Радійтесь і дорослі діти,
воскрес Христос, воскрес! Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест! Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на воскрес! Воістину воскрес!